У цей день, 17 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Гудько Олександр Анатолійович. Молодший сержант Лупікс Яніс Модресович. Сержант Олійник Анатолій Анатолійович. Капітан Рачинський Олександр Григорович. Солдат Росомаха Микола Васильович. Солдат Сарабін Олег Васильович. Солдат Юрченко Ігор Петрович. У цей день, у 2017 році, солдат Добровольський Андрій Омелянович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!